Цьогорічна весна багата на кліматичні сюрпризи і катаклізми. Дощ, сніг і мороз різко приходять на зміну теплій сонячній погоді. Це здійснює безпосередній вплив не лише на ранню городину, овочеві та ягідні культури, а й на самих людей. Українці нерідко скаржаться на погіршення стану здоров'я у відповідь на зміни погоди. Да, мене болить голова, вже роки, ти вже болить голова, вже все болить, відчуваю. Міняється погода, то значить відчуваю. Да, наверно, да. На дощ хочеться спати більше і немного ломить кості на холод. Є, звісно. Так, звичайно. Після того, коли дуже тепло, потім на наступний день холодно, то звичайно і самопочуття, і головний біль, тому хочеться вже весни тепла. Останнім часом з'явилося поняття метеопатія та метеозалежність від грецького метеора, небесні явища та патос, біль, страждання. Чутливість людини до температури і вологості повітря, атмосферного тиску, швидкості вітру, опадів, геомагнітної активності тощо. Тож, чи існує такий діагноз у сфері медицини, чи це просто міф? Метеочутливість, таке поняття існує, але діагнозу в класифікації хвороб такого немає. Так як немає такої хвороби, то немає і критерій діагностики, лікування, або того, що дозволяє нам відноситися до цього стану як до хвороби. Але метеочутливість існує, і це зрозуміло, тому що людина живе в навколишньому середовищі, навколишнє середовище, зокрема погода, звичайно, впливає на стан здоров'я людини. Здорова людина мала б добре адаптуватися до зміни погоди. Однак останніми десятиріччями люди докладають чимало зусиль для створення максимально комфортних умов життя. Взимку запасаються обігрівачами, влітку – кондиціонерами. Такі можливості – це безумовно добре. Однак фізіологічно люди втратили свої адаптивні здібності до погодних змін та стали більш чутливими до кліматичних перепадів. А друга низка причин – це те, що дуже змінилися фактори зовнішнього середовища. Комфортним зміна температур є, це не більше 5 градусів на протязі доби. А цією весною, взимку, ну взагалі цей рік у нас вкрай мінливий. Ми спостерігали, що температура може різниця її за добу може сягати більше 10 градусів. Тож навіть здоровим людям важко адаптуватись до цьогорічної погоди. Але найбільш метеочутливими є ті особи, які мають хронічні хвороби. В першу чергу серцево-судинної системи, підкреслює пані Олена. Це спостерігають лікарі бригад екстреної медичної допомоги, лікарі приймальних відділень, що в дні, коли погода є мінливою, коли йде різка зміна температур, зміна атмосферного тиску, то госпіталізації з інфарктами, інсультами більшають в рази. Також загострюються неврологічні хвороби. Люди, які мають мігрень, вони також в ці дні дуже погано себе почувають, тобто приступи виникають частіше, ніж в дні з лояльними погодними умовами. До кліматичних факторів впливу на самопочуття людей відносять і геомагнітні бурі – коливання магнітного поля Землі, які викликані підвищеною сонячною активністю. Такі природні явища можуть викликати збої в роботі систем зв'язку, а також впливати на здоров'я метеочутливих і літніх людей. Варто додати, на цьому тижні підвищена сонячна активність спостерігатиметься в п'ятницю 16 квітня і в суботу 17-го. Коли змінюється вплив цих факторів фізичних, звичайно, наші судини звужуються, розширюються, у нас змінюється тиск, змінюється багато речей. І це відчувається в появі, ну, частіше за все, з моїх спостережень, це головний біль. Да? Люди скажуть, у мене болить голова, це, напевно, погода. Ну, це так і є. Змінами тиску артеріального, виникненням аритмії. Тому люди, які мають певні хвороби, вони в ці дні мають поводити себе більш обережно. Насамкінець зазначимо, Мукачівцю пану Степану за 80. І він з піднесеним настроєм спростовує існування метеозалежності. Я вже за 80, але я що тому не вірю. Якщо воно є, настроєння є. Якщо нема, то нема. От погоди. От погоди може зависіти, якщо людина де-то настроїлася, що то віддихати чи що. А так, в общем-то, я думаю, що нормально. Тож бажаємо усім бути на позитиві, як останній коментатор нашого сюжету. Нехай зміни погоди не впливають на ваш настрій і самопочуття. Пийте багато рідини, дихайте побільше свіжим повітрям і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.